Мистецтво ходіння розпеченим вугіллям відоме на всіх континентах. Вважається, що видіння, отримані під час цього ритуалу, пророкують майбутнє. Але новачкам робити таке не радять, надто небезпечно. Каміння Гранд Каньйону дуже нагадує розпечене вугілля. Поверхня нагрівається так, що плавляться підошви взуття. Влітку Гранд Каньйон перетворюється на справжню пательню. Служба національних парків США радить відвідувачам утриматися від походів у день. Температура повітря піднімається вище 40 градусів. Туристів попереджають, за таких умов плавиться клей у взутті, і воно буквально розвалюється на частини. Вам потрібно бути обережними. Заздалегідь планувати свої маршрути, перш ніж наважитись відійти від річки. Рекомендуємо вирушати з напарником або в групі. Найпоширеніші причини трагедій – піші прогулянки на самоті. І чим далі вниз до річки, тим спекотніше стає. 400 туристів за рік. Приблизно стільки людей евакуюють рейнджери через теплові удари та зневоднення. Лише за одну годину спеки мандрівник тут може втратити до літра вологи. Але не всім щастить натрапити на рятувальників. У липні 2004-го американська спортсменка Маргарет Бредлі з напарником вирушили одним із маршрутів Гранд Каньйону. Обидвоє – досвідчені бігуни. За кілька місяців до того Маргарет пробігла бостонський марафон за рекордні 3 години. І тепер кинула собі новий виклик. Бігуни розпочали свій день близько 9 ранку у Grand View Point, найвищій точці південного краю каньйону. Тут початок стежки розташований на висоті близько 2000 метрів над рівнем моря і майже 1500 метрів над річкою. Це було першою помилкою. Рейнджери попереджають, влітку не варто йти на той маршрут. Занадто далеко знаходиться джерело води, до того ж, шлях лежить відкритою місцевістю. А кожні 100 метрів спуску температура піднімається на 2 градуси. В звичайному режимі людина потребує в житті, скажімо, 1,5-2 літра води. В екстремальному режимі людині потрібно буде більше води, бо це активне життя. Це буде спекотне сонце, наприклад, да? Вона буде пітніти, буде, звісно, більше потребувати. Це 2-3 літри води потрібно на добу. За кілька годин спортсмени зрозуміли, як вони помилилися. До 3-ї години дня вони пробігли 12 миль. Попереду було ще 15, а вода вже закінчилася. Знесилений товариш не міг іти далі. Маргарет, як сильніша спортсменка, вирішила шукати допомогу. Дівчина мала колосальну волю до перемоги. Так було і в каньйоні. Вона наполегливо йшла до порятунку. Але проблема у тому, що зараз вона робила це навмання. Людина сама себе заганяє в ті умови, коли вона не має виходу, не бачить. Тіло буде реагувати через стрес, через страх, просто параличем. Людина не знає, що зробити, її буде трусити, вона буде пітніти, втрачати додатково вологу з організму. І просто серцевий напад може бути через страх, через втрату вологи і загалом через перегрів на сонці. Наступного дня супутник Бредлі прокинувся в каньйоні один. Він пішов стежкою далі і дивом натрапив на рейнджера. Бігун був переконаний, що Маргарет врятувалася, тому нічого не сказав про неї. Лише наступного дня йому зателефонували рідні дівчини, стривожені тим, що її досі немає. Протягом години на пошуки вийшли 20 рейнджерів. За 3 години вони побачили її в каньйоні кремації з гелікоптера. Пілот наблизився до дівчини, щоб перевірити, чи розбудить її шум двигунів. Але Маргарет вже померла. Випадково вона потрапила у природну пастку. Температура піднялася до плюс 50 градусів.
Смерть настала за 12 годин до прибуття рятувальників, за добу після порятунку її напарника.